Хто заплатив за форум Петра Олексійовича «Від Крут до Брюсселя»? Політтехнолог президента Олег Медведєв так і не зміг відповісти на це питання. А цікаво те, що існує ймовірність того, що розрахувалися за дійство українці, коли сплачували податки. Медведєв в одному із своїх інтерв'ю пояснив, Захід не містив агітації і був не кандидатським. Мовляв, лише наприкінці Порошенко заявив, що йде на вибори. А от вже інший форум 9 лютого діючий гарант проплатив з виборчого фонду. Отже, питання залишається відкритим. Чи таки президент зекономив, а ми з вами заплатили?